Привіт! Сьогодні ми поговоримо про оцю річ. Що це за річ? Чи є щось всередині цієї речі? Ви вивчите багато українських слів, тому приготуйте блокнот і ручку, щоб їх записувати. Лишайтеся до кінця, щоб слово точно запам'яталося. Отже, що це? Ukrainian Traditions. Дивіться, тут порвано. Це листок. Він порваний. Порваний. Я розкажу, чому тут порвано, але для початку нам треба зрозуміти, що це. Як ви думаєте? Напишіть у коментарі. Підказка. Це не книжка. Книжка – це те, що читаємо. Це не книжка, хоча вона і схожа на книжку. Якщо ви побачили слово «рошен», то ви здогадуєтеся, що це щось солодке. Солодке – це те, що має цукор. Наприклад, торт, шоколад, морозиво – це все солодке. Рошен – виробник солодощів. Отже, готові? Ви праві. Раніше у цій коробці було дещо солодке. Це коробка. Вона зроблена з паперу. Так, це не книжка про українські традиції. Це коробка, де раніше були цукерки. Це цукерка. Ви знали слово «цукерки»? Більшість учнів, які вивчають українську мову, не знають це слово. До того, як я її відкрию, я розкажу вам, чому тут порвано. Тому що на митниці митник попросив показати сумки. Ви їдете з однієї країни в іншу. Наприклад, з Франції в Іспанію. Франція – це країна. Іспанія – це країна. Між країнами є кордон. На кордоні вас питають: покажіть, будь ласка, ваші сумки. Це митниця. І той, хто вас питає, це митник. Митник попросив показати сумки. Він дістав цю коробку. Тоді там були ще цукерки. І він думав, що це книжка. Він хотів відкрити книжку. Але вона була запакована, закрита. І він порвав коробку. Тому вона порвана. Тепер нарешті ми її відкриємо. Ми можемо почитати, що тут написано. Цей чоловік у шароварах. Це шаровари. Це такі широкі штани. Тут написано про Різдво. В цей день українці святкують народження Ісуса. За традицією, на Різдво прийнято ходити до знайомих у гості та колядувати, прославляючи господарів. Колядувати
означає співати колядки. Колядка – це просто назва для різдвяної пісні. Далі розмальовування пасхальних яєць. Писанкарство. Світ існує доти, поки живе писанка, кажуть у народі. Для українців писанка є символом життя, любові і краси, добра, весняного відродження та щастя. Писанки і справді дуже гарні. Я ніколи ніде не бачила нічого схожого. Далі трошки про вишиванку. Українська народна вишиванка має свою давню історію. Вишитий одяг та рушники вважаються надійними оберегами та цінними подарунками. Ми бачимо дівчину, дівчина вишиває. Те, що вона вишила, можна повісити вдома як оберіг, тобто щось, що оберігає хату, квартиру, будинок, вашу домівку, або можна подарувати комусь, щоб подарунок оберігав хату іншої людини. Всерединці нічого немає. Колись там були смачні шоколадні цукерки. У цій коробці згадується про два свята – про Різдво і про Великодень, а також про два важливі символи для українців – це писанка і вишиванка. А ось і зворотня сторона коробки. Тут ми бачимо склад цукерок, написано українською і перекладено англійською. Набір цукерок Ukrainian Traditions. Далі штрих-код і срок придатності. Як ви бачите, ця коробка стара. Добре, а що ми бачимо тут? Назвіть як мінімум 5 слів, щоб описати те, що ви бачите. Напишіть у коментарі. Отже, подивіться уважно, поставте це відео на паузу і напишіть як мінімум 5 українських слів. Готові? Дівчина. Пташка. Хустина. Коса. Плаття або одяг. Намисто. Намисто. Квітка. Можливо, мак. А оце? Це сопілка. Ви вмієте грати на сопілці? Не думайте, що всі українки вміють. Раніше сопілка була більш поширена. Які ще слова ви знайшли? Давайте вчити українську разом. Приєднуйтеся до цього каналу, а для повільної української залучайтеся до мого патреону. До зустрічі у наступний раз!